Президент України Володимир Зеленський звернувся до співвітчизників з нагоди Дня перемоги над нацизмом. За словами глави української держави, через 77 років після закінчення Другої світової війни Росія повторює жахливі злочини нацистської філософії на території України. Володимир Зеленський висловився: зовсім скоро в нас буде 2 дні перемоги, а в когось не залишиться жодного. Сьогодні Україна бореться за нову перемогу, додав президент. В чому наша перевага над ворогом? Ми розумніші на одну книгу. Це підручник з історії України. Ми б не знали горя, якби всі наші вороги вміли читати і робити правильні висновки. 24 лютого Росія почала наступ. Наступ на ті самі граблі. На них наступає нога кожного окупанта, який приходить на нашу землю. Перемогли тоді, переможемо і зараз. І Хрещатик побачить парад перемоги. Перемоги України. З Днем перемоги над нацизмом. Слава Україні! Російський диктатор Путін не схотів показувати свою авіацію. Повітряну частину параду в Москві скасували нібито через погоду. Загалом стало відомо, що російська авіація не полетить у Санкт-Петербурзі, Єкатеринбурзі, Мурманську, Новосибірську та Самарі. Путін не оголосив загальну мобілізацію і назвав війну, яку веде в Україні, попереджувальною відсіччю агресії НАТО. А ще додав, що це було єдине правильне рішення. Його виступ транслювали російські засоби масової пропаганди. Удар по Одещині нанесли російські окупанти сьогодні. Випустили 4 ракети типу «Онікс» із комплексу «Бастіон», що розташований в окупованому Криму. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». За словами українських військових, ворог продовжує нищити об'єкти інфраструктури та здійснювати психологічний тиск на цивільне населення. Людей закликали не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже наразі залишається висока ймовірність ракетних атак по регіону. Загалом ситуація на південному напрямку залишається напруженою. На Таврійському напрямку ворог проводить демонстративні дії з метою сковування українських військ, вдосконалює систему логістичного забезпечення. На південно-бузькому напрямку ворог активних бойових дій не проводить. Зосередився на обстрілах позицій підрозділів наших військ із застосуванням наявних засобів артилерії, у тому числі реактивних систем залпового вогню. Обстановка в Придністровському регіоні Республіки Молдова змін не зазнала. Місцеві збройні формування та підрозділи оперативної групи російських військ продовжують перебувати у бойовій готовності повна. Окупанти на Херсонщині готуються відбирати квартири. Розпочалися перевірки. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Самі херсонські колаборанти такої інформації не публікували, але жителі області повідомляють обозріватель, що перевірки мешканців дійсно проводяться. Геращенко опублікував копію наказу, підписаного колаборантом, так званим комендантом російської окупаційної військової комендатури. Таким чином, плани окупантів є порушенням права власності українських громадян. Після виїзду евакуаційної колони ООН за межі Донецької області російські окупанти почали черговий штурм Азовсталі. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, окупанти намагалися прорватися через міст, який був воротами евакуації. Однак їхня спроба була марною. Нагадаємо, Маріуполь перебуває під облогою з перших днів повномасштабного вторгнення. За оцінками місцевої влади, там було вбито вже понад 22 тисячі людей. Російського прориву вже немає. Збройні сили України знищили останню версію основного російського танка Т-90, більш відомого як Т-90М «Прорив». Відповідне відео оприлюднила у Фейсбук прес-служба сухопутних військ Збройних сил України. На озброєнні Росії зараз перебуває близько сотні таких танків. Вартість представленої у 2016 році бронемашини становить від 2,5 і до 4,5 мільйонів доларів. У Росії сильно вичерпалися запаси високоточних боєприпасів. За даними британської розвідки, нині окупанти використовують застарілі боєприпаси, які є менш надійними, менш точними і легше перехоплюються. У відомстві додають, що ще на початку свого вторгнення в Україну Росія публічно пропагувала свою здатність наносити точні удари, не зачіпаючи мирну інфраструктуру. Але насправді російські війська завдали невибіркові та інтенсивні удари по населених пунктах, не звертаючи
звертаючи уваги на велику кількість жертв серед цивільного населення. Під час воєнного стану відкривати кордон для чоловіків призивного віку на виїзд з України влада не планує. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це рішення залежить від позицій військових. На сьогоднішній день, за даними Кабміну, Україну залишили близько 5 мільйонів людей. Більше ніж 2 тижні 700 тисяч українців вже повернулися на батьківщину.